Працівники Одеського припортового заводу вийшли на масовий мітинг. Усьому виною простій на підприємстві та відсутність премії у робітників. Річ у тому, що 1 листопада завод повинен був запустити виробництво аміаку та карбаміду. Але цього не сталося через те, що керівництво ОПЗ не підписало угоду з компанією, яка виграла тендер на постачання природного газу. Працівники підприємства занепокоєні такою ситуацією, тому вирішили колективно написати звернення до президента України. У нас были остановлены производственные мощности, производство карбамида, производство аммиака. И с этого времени мы пока находимся, наши основные цеха находятся в такой стадии капитального ремонта. Готовим агрегаты наши к пуску возможному. И работает только перегрузка аммиака, которая перекачивает аммиак по аммиакопроводу. И сейчас у нас, мы вот с этого месяца уже почувствуем уменьшение заработной платы, потому что мы не получим премию за октябрь. Зараз на заводі працюють понад 3 тисячі людей, всі вони бояться, що взимку завод остаточно закриється, адже такі випадки були неодноразово. Через такі простої чимало людей звільняються, однак на їхні місця ніхто не приходить. Наш цех – це виробничий цех, один з основних цехів, і ми найбільше постраждали в той період минулої зупинки. І дійсно, частина, дуже мала частина людей повернулася. Нам не вистачало тоді, коли потрібно було запускати виробництво, відновлювати його, не вистачало людей. Саме фахівців, які задіяні на небезпечному, вибухонебезпечному виробництві мінеральних добрив на нашому заводі. І ми запрошували сюди людей, які навіть по 30 років не працювали тут. Ми запрошували будь-кого, хто вмів і розумів, що тут відбувається. Зазначу, що наразі Одеський припортовий завод працює лише частково. Займається перегоном аміаку та виробництвом кисню для пацієнтів, хворих на коронавірус.